Менеджер кафе кав'ярні Артур розповідає, як працюють на виніс, дотримуючись карантинних вимог. Обов'язково ми надаємо захисні маски безкоштовно нашим відвідувачам, якщо можливо десь забулись, там знаєте, бувають різні ситуації. На вході висить знак, який попереджує, що вхід, на жаль, лише в масках, розмежувальні лінії, повністю все всередині ми відвідувачів не приймаємо. Додає, за яких умов дозволили працювати літнім майданчикам у червоній зоні. Це дистанція між столами мінімум 1,5-2 метра. Для того, щоб все необхідно, забезпечуємо антисептиками. Повністю є в туалеті, на барі, на літній площадці. Повністю люди мають можливість продезінфікувати руки, поверхності. Про те, що кав'ярня дотримується карантинних вимог, підтверджує і її відвідувач Олександр. Люди, коли приходять, вони перебирають там, щось достають якусь собі кришку, тут всі індивідуально запаковані. Коли забув вдома маску, можна просто прийти і завжди працівники закладу дадуть вам. Тому от це дуже подобається. Менеджер кав'ярні Артур додає, під час карантинних обмежень червоної зони у закладі кількість відвідувачів зменшилася. В середньому кав'ярня в день приймає близько 500-600 людей, це до карантинних обмежень. Це так в середньому, тому що ми рахуємо, у нас є певна статистика, коли людина приходить, ми вибиваємо кількість людей в чекової, і це відомо. Зараз це дещо зменшилось, можливо, навіть в половину, якщо бути точним. Додає, завдяки літньому майданчику сподіваються на збільшення клієнтів. Заступник Хмельницького міського голови Роман Примуш так пояснює про дозвіл на роботу літніх майданчиків хмельницьких кафе. Ми спостерігали, що з покращенням погодних умов там літні майданчики, вони фактично почали працювати. Тобто люди купують в закладі каву, напої чи якісь продукти харчування і на літніх майданчиках їх відповідно споживають. І для того, щоб врегулювати роботу тих літніх майданчиків, ми, власне, прийняли комісію ТБНС міською рішення, яким встановили умови, за яких можуть функціонувати такі майданчики. Чиновник додає, хто контролюватиме роботу літніх майданчиків закладів харчування. Мобільні групи робочі спільно з представників поліції, представників нашої муніципальної дружини, Національної гвардії, Державної служби надзвичайних ситуацій, Держпродспоживслужби. Це служби, які безпосередньо зараз задіяні в контрольних заходах. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.